Вночі російські терористи запустили по Дніпропетровщині ракету та безпілотник. Також із артилерії окупанти гатили по Нікопольщині та Криворіжжю. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Докладніше про наслідки атак розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе, вітаю тебе. Розповідай. Вітаю, Марко. Вночі окупанти атакували Криворіжжя. Там, за словами військової адміністрації, наші захисники збили ворожий безпілотник та ракету. Також росіяни готили по району із артилерії. Пропоную послухати про це детальніше. Ці рашистські організми здійснили обстріл території Криворізького району Зелендольської громади, саме населеного пункту Мар'їнське. Били з важкої артилерії, в результаті чого перебитий газогін і, саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Також наші славетні ППО збили ракету на території Криворізького району, і її уламки впали на Грушівську громаду, населений пункт Грушівка, в результаті чого перебитий газогін і один будинок пошкоджений. Під ударом російських терористів сьогодні і Нікопольщина. Окупанти двічі били по райцентру зградів та артилерії. А на ранок обстріляли й Марганецьку громаду. Далі пряма мова рятувальників. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені сільськогосподарське підприємство та лінія електропередач. Без світла лишилися понад 700 родин. Вранці російська армія знову атакувала місто Нікополь та Марганецьку громаду. Всі наслідки зараз уточнюються. І до уваги жителів центрально-міського району Кривого Рогу. Сьогодні о 14:00 проведуть плановий вибух на кар'єрі «Південний». Підрив контрольований, причин для занепокоєння немає. Наразі в мене це вся інформація. Марко, я передаю тобі слово. Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію на Дніпропетровщині.